Одним з головних завдань Центрального гірничо-збагачувального комбінату є створення підприємства зразкового виробничого побуту, екологічної безпеки, високої культури і громадського порядку. Досить часто це підприємство називають Центральний гірничо-озеленювальний комбінат. Цей статус нещодавно підтвердили співробітники підприємства. Вони стали однією з найефективніших команд з благоустрою в корпоративному проєкті «Робочий побут своїми руками», що проводився серед 17 підприємств групи «Мединвест». Тож ми вирішили поцікавитися, наскільки успішно тут виконуються роботи з озеленення та благоустрою. Проїхавшись територією комбінату, ми були приємно вражені. Адже на підприємстві, яке спеціалізується на видобутку залізної руди і виробництві сировини для чорної металургії, досить багато уваги приділяється озелененню території. Ми особливе увагу уділяємо сохранності окружаючої середи, екологічної безпеки. Ну, в чому можна, так сказати, убедитися, проїхав по території нашого комбінату, це содержання дорог, содержання зелених насаджень, обновлення, висадка нових, так сказати, рослин, які культивуються в нашій зоні. Плотно працюємо з Криворізьким ботанічним садом на протяжении многих лет. Много зроблено, значить, це почти 60 гектар, скажем, ухажування території під газонокосилку. Це 2000 деревьев, які омоложені, тому що, так сказати, їх возраст був равен возрасту комбінату, це 52 роки. Ми много уваги уділяємо содержанню дорожнього покриття. І от вже к сьогоднішньому моменту почти близько к 100 тонам асфальта уложено на дороги наші, так, значить, на території комбінату, на під'їзних дорогах. Вся територія комбінату – це ніби великий парк. Тут можна побачити багато різноманітних квітів, дерев та інших насаджень. Особливо нас вразила теплиця з лимонником в так званому маленькому ботанічному саду. Всі рослини, які у нас ми вирощуємо своїми силами, ми висаджуємо по території ЦГОКа. Це у нас і сосенки, вирощені з сімечок, це у нас рози, наші черенки. У нас на ЦГОКі висаджено більше 10 тисяч роз. І от в період зимній, період осінній, буває, що роза пропала, ну, хоча цього фактично майже не було. Ми висаджуємо черенку і висаджуємо тут рози. Всі цвіти, многолетки, однолетки, ось тут от міні-ботанічний сад. Тобто ми все висаджуємо, черенкуємо і висаджуємо території ЦГОКа. Всі буквально рослини – це наші. Тобто ми вже не купуємо, а висаджуємо свої. Співробітники Центрального гірничо-збагачувального комбінату і надалі планують продовжувати роботи з благоустрою та озеленення території підприємства.